Вечір добрий. До вашої уваги тема дня. Триває інформаційний блок на каналі «Кіровоград». У нашій студії Костянтин Данильченко, виконавчий директор Кіровоградського обласного відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ/СНІД. Дякую вам, Костя, за можливість спілкуватися сьогодні. Перш ніж почнемо, я глядачам маю сказати, що відбулася прес-конференція, де підіймалася тема людей, які мають ВІЛ, СНІД, можливо, і говорили про різне, зокрема, говорили про терапію, говорили про виявлення цієї проблеми. Проблеми своєчасне, тому що як із кожною хворобою, чим раніше з'ясуєш, що є така проблема, тим краще. Отже, кого ви хотіли бачити серед аудиторії, кому було адресовано те, що ви говорили сьогодні, і чи досягли ви тієї мети, яку ставили перед собою, коли виходили на публіку? Сьогоднішня конференція була присвячена Всесвітньому дню пам'яті всіх тих людей, які загинули від ВІЛ/СНІДу. Хотіли ми бачити з собою наших партнерів, і ми їх побачили. Це були представники управління охорони здоров'я міста Кропивницького, і це був Кіровоградський обласний центр протидії боротьби зі СНІДом. Мета прес-конференції була в тому, щоб показати, трошки розказати про наші результати, що вдалося зробити в 2017 році. Так само закликати людей до того, що необхідно обстежуватися. І до того, що зараз є всі необхідні ліки, і вони безкоштовні. Ви сказали, партнери, чи дійсно це так не тільки в рамках прес-конференції, а й в процесі життя, так би мовити. Чи дійсно ви можете залучати сьогодні державних службовців, як експертів, як тих, хто допомагає? І не тільки кажу про найвищий ешелон, тут зрозуміло, і давно є така співпраця, наскільки я знаю, від ваших колег в тому числі. Я кажу про представництво держави, наприклад, там в лікарнях, в інших установах. Як відчуваєте сьогодні? Ми відчуваємо так, що ми контактуємо на всіх рівнях, від починаючи облдержадміністрації, від Кіровоградської міської ради до головних лікарів і до лікарів-інфекціоністів, ті, які працюють безпосередньо. Тобто ми контактуємо на всіх етапах і ми стараємося бути таким пов'язуючим ланцюжком між ними усіма, бо деколи це все втрачається, але державні механізми там виділення коштів і взагалі надання медичної допомоги ніхто не відміняв. І ми якби інтегрувалися в цю мережу і намагаємося активно об'єднати всіх і зініціювати, щоб були розглянуті наші питання так само. Ну от про ланцюжки ми ще поговоримо, якщо дозволите, пізніше в кінці програми. Зараз хочу по суті. Терапія, про яку ви говорите, це якась нова розробка, чи це, можливо, просто більший доступ до неї сьогодні є? Якщо брати історію нашої організації, в 2005 році всі, хто був в нашій організації, це були люди, які хотіли жити. Тобто це були люди, ті, які вступили в організацію, так було простіше отримати антиретровірусну терапію. Зараз ми живемо в таких умовах, і вони кращі, коли ця антиретровірусна терапія є для всіх хворих, у яких виявили ВІЛ/СНІД. І навіть безкоштовно. Так, ця терапія є безкоштовною, вона закупається за рахунок державного бюджету і так само за рахунок донорів. І вона передбачається там з запасом на місяць вперед, і навіть передбачається там певна кількість хворих, які зараз не є на обліку, але можливо будуть. Тобто ліки є. Зараз у зв'язку з медичною реформою і розширення йде до того, що ви навіть можете через свого сімейного лікаря піти до нього обстежитися і потім далі піти вже для отримання цієї терапії в центрі СНІДу. І це говорить про те, що зараз немає прив'язки до якогось конкретного закладу, як центр СНІДу, да? І послуги стали більш ширшими, і терапія є для всіх, у кого є така хвороба. Костянтин, я б хотіла дізнатися, чи є альтернатива. Я до чого? Є терапія, яку закупила держава. А що, коли людина має, скажімо, фінансову можливість купувати ту, яку би хотіла? І, можливо, навіть завжди як є щось краще, ніж хороше, так? Чи є така можливість сьогодні в аптечних мережах, чи взагалі, в принципі, в Україні є така практика – купувати ліки собі саму? Ні, зараз такої практики немає. Це все виключно за держбюджет, тобто люди нічого не купують. І сама, тобто це не антиретровірусна терапія, це набагато складніші ліки, ніж, наприклад, щось там від кашлю. Да? Тобто для того, щоб призначити правильну схему, враховуючи там вірусне навантаження, яке є у людини, і інші клінічні аналізи, які вона здала, для цього треба, щоб лікар-інфекціоніст призначив цю схему. Уже варіанти схеми, бо бувають побічні
ефекти від однієї схеми, а від іншої, то це вже треба вирішувати з лікарем безпосередньо. Але, в принципі, зараз такої потреби... В кожному випадку це якась окрема історія, так? Так, але зараз такого, знаєте, потреби в тому, щоб люди купували її самостійно, немає. По-перше, вона дороговартісна, да? Ми і Всеукраїнська мережа ЛЖВ досить довгий час працювали, і є певні результати у зменшенні її вартості, але вона все одно залишається дороговартісною. Тому зараз про це зарано. Зрозуміло. І щодо обстеження. Наскільки я знаю, якщо помиляюсь, то поправте мене. Зазвичай люди дізнаються про свій діагноз випадково. Тобто, паралельно лікуючи щось, або, наприклад, коли це вагітність, то доводиться багато разів здавати тест на... І таким чином дізнаються. Люди бояться перевірятись. От я це знаю про своїх знайомих. Я так само, то коли тобі беруть кров на аналіз ВІЛ, це завжди певною мірою стресова ситуація. О, що там буде, що там буде. Як цього уникнути? Тобто я не думаю, що немає можливості піти і перевіритись. Є такий психологічний бар'єр. Насправді, все те, про що ви говорите, є через наявність великої кількості міфів, від великої кількості стигми. Тобто, інші люди, коли дізнаються, що хтось з їхнього оточення має таку проблему, як правило, змінюється ставлення, люди обмежуються в спілкуванні, в контакті з такими людьми, але це неправильно. І за рахунок таких психологічних бар'єрів люди просто бояться навіть собі зізнатися в тому, або просто піти зробити такий тест. Але так як ці міфи тягнуться досить довгий час, зараз на цей час дуже важливим є виявити цю хворобу на ранніх етапах. Тому що на пізніх етапах, уже коли приходять такі люди, мало що можна зробити для їхнього лікування. А люди, які протестувалися, знайшли у них цю хворобу і вчасно стали, і періодично приймають антиретровірусну терапію, вони можуть прожити до глибокої старості, вони є безпечними для себе і для свого для своїх оточуючих, бо у них вірус в крові не виявляється і вони не передають його далі. От у зв'язку з тим, що люди цього не знають, а знають про те, що це страшна хвороба, чума там 21-го століття, і виникають отакі страхи. Ми працюємо так само і в цьому напрямку. У нас запроваджено інноваційний пілотний проєкт. Ми залучили 6 пілотних закладів з міста і області. І там ми проводили тренінги для лікарів, щоб знизити цей рівень стигми дискримінації, в тому числі серед лікарів. Так само така стигма дискримінації є серед самих людей, у яких є ВІЛ-СНІД. Для цього у нас є психолог наш, який допомагає людям справлятися з цією хворобою, який допомагає пережити це все. Соціальні працівники допомагають сформувати прихильність до лікування, пояснити, що і як. І після цього у людини зникає оцей страх, вона бачить, що з цим можна жити далі, і люди успішніше стають на цю терапію. Адже зараз найважливішим кроком є виявити цю хворобу, бо є така всесвітня інновація, називається вона Fast Track. Це 90 людей, у яких є ВІЛ, мають знати про свій діагноз. З цих людей 90%, які приймають антиретровірусну терапію, і з цих 90 це ті, у яких вірусне навантаження 0, тобто вони безпечні. Тільки так можна зупинити епідемію. Тобто ми зараз на тому кроці, щоб спочатку хоча б виявити цих людей, 90%, щоб знали про свій ВІЛ-статус. Для цього необхідно тестуватися. Костя, ще є така ідея, серед того, що просто бояться теж отримати таку проблему і тому не контактують. Є така думка, що, скажімо, якщо цукровий діабет, людині дуже співчувають. Цукровий діабет. Якщо це ВІЛ, це ВІЛ. Розумієте, про що я кажу? Як подолати оцей бар'єр? Як пояснити людям, що сьогодні в зоні ризику усі? Немає такої соціальної забарвленості у цієї хвороби? Так, раніше в зоні ризику це були споживачі ін'єкційних наркотиків, найбільший процент був від них. Зараз на перший етап виходить шлях передачі, це статевий. Тобто, від цього зараз не застрахований взагалі ніхто, і в зоні ризику може бути кожен. І тому таке незрозуміле ставлення до цих людей, як до тих, хто з якоїсь складної соціальної категорії, воно не зовсім правильне. Через те, що зараз в зоні ризику можуть бути всі, і ніхто від цього не застрахований. І важко пояснити людям, що це точно такі самі люди, як
вони просто, в них є ця проблема. От як ви кажете, цукровий діабет. Угу. Це так само хвороба. Важливо знати, що вона там не передається через дружбу, через поцілунки, через рукопожаття. І навіть якщо там у вас є поріз або ще щось в цьому плані, то це треба, щоб кров і певна кількість її потрапила безпосередньо вам в рану, що в реальному житті таких випадків за всю історію ще не було. Лікарня, косметологічні послуги – це є зоною ризику? Що треба питати, про що треба знати, коли приходиш за такою послугою кудись? Якщо брати тату-салони або косметологічні салони, особливо манікюр-педикюр, там, де безпосередньо майстер працює з вашою шкірою і можуть бути порізи, тут 100% на кожен раз, якщо це навіть перевірений майстер, він має або користуватися одноразовим інструментарієм і при вас його відкрити, це так само важливо, або ви маєте запитати у нього, як він стерилізує інструмент. Тобто зараз майстри, які турбуються про своїх клієнтів, у них є спеціальні стерилізаційні шкафи, такі, як є у медичних закладах, да? І вони себе убезпечують. Так само, якщо ви в медичних закладах, це має бути стерильний інструментарій і одноразовий. Зараз з цим проблем немає, просто треба звертати на це увагу і контролювати. Давайте скажемо ще раз, де ви знаходитеся, як з вами контактувати, скажемо це тим, кому, можливо, наша інформація, яку була озвучена, замало, і люди хочуть продовжити з вами контакт. Ми знаходимося на площі Богдана Хмельницького, наша адреса Преображенська, 2, ми знаходимося на 6-му поверсі. Телефон для контактів 0522-24-69-04. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Бажаю нам усім бути здоровими. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Костянтином Данильченком, виконавчим директором Кіровоградського обласного відділення Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. Говорили про, власне, ті проблеми, які турбують цих людей. Дякую вам. Я вам дякую.